Триває боротьба за медалі на юнацькій зимовій олімпіаді 2024. Українська збірна нагород поки що не завоювала. Українські спортсмени виступили, зокрема, в змаганнях із біатлону, зі стрибків, на лижах, із трампліна, санного спорту, а також шорт-треку. Цьогорічні зимові юнацькі олімпійські ігри стартували 2 дні тому. Серед лідерів медального заліку олімпіади на тепер – Франція, Італія та Китай. Які успіхи наших юних спортсменів на олімпіаді в Кореї, розпитаємо в Олексія Перевезенцева, першого віце-президента Національного олімпійського комітету України. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Олексію, ну насамперед розкажіть, будь ласка, нам, які основні цілі проведення юнацьких олімпійських ігор? Ну, юнацькі олімпійські ігри були започатковані Міжнародним олімпійським комітетом не так давно, і вперше вони були проведені в 2010 році в Сінгапурі. Перші зимові юнацькі олімпійські ігри відбулися в 2012 році в Інсбруку, потім був Ліліхаммер, потім Лозанна і на сьогоднішній день Канвондо, Південна Корея. В цьогорічних Олімпійських іграх юнацьких бере участь 79 країн-учасниць, налічує 1900 атлетів, 15 дисциплін 7 видів спорту, в 12 з яких представлена Україна. А розкажіть, будь ласка, детальніше нам про українську збірну, яка представлена на Олімпійських іграх. Ми представлені 44 спортсменами, 12 дисциплін з 15, як я зазначив. Це біатлон, гірськолижний спорт, кёрлинг, лижні гонки, лижне двоборство, санний спорт, скелетон, сноубординг, стрибки на лижах з трампліна, фігурне катання, фристайл та шорт-трек. Поки що, як я сказав, медалей ми не маємо, але будемо сподіватися все-таки, що отримаємо нагороди. А як от ви оцінюєте рівень конкуренції серед учасників з інших країн у різних видах спорту? Ну от підсумки сьогоднішнього дня, наприклад, в одиночній змішані естафеті з біатлону наша команда посіла 6-е місце. Була представлена Іриною Шевченко та Олександром Біланенко. Я вам скажу, була дуже цікава естафета. Наші були на 3-му місці, невдало відстрілялися, ну і на жаль. Але вони в десятці, це досить високий результат. Позаду нашої збірної досить провідні біатлонні країни світу. Тому я вважаю, що говорити про те, що в тих умовах, в яких відбувалася підготовка нашої збірної, я вважаю, що це досить пристойний результат. Плюс ми маємо розуміти, що ми передусім формуємо резерв нашої майбутньої національної дорослої збірної на Олімпійських іграх. 10-15 років плюс – це майбутні чемпіони, призери чемпіонатів світу, Європи, Олімпійських ігор. Я хотів би навести невеличку статистику. Якщо взяти всі 3 зимові юнацькі олімпіади, то 341 атлет згодом стали відповідно учасниками Олімпійських ігор дорослих. З них 62 стали призерами і 26 здобули медалі найвищої проби. І ми маємо розуміти, що передусім це такий виклик для молодих спортсменів, можливість, по-перше, позмагатися на такому серйозному рівні, побачити елітних спортсменів юних в своїх дисциплінах, в своїх видах спорту, своїх майбутніх конкурентів, набути відповідних практичних навичок, досвіду, подолати нервові емоції, які характерні для таких відповідальних, серйозних міжнародних стартів. А також ми 5-е місце сьогодні посіли в змаганнях жіночих двійок санного спорту. Були представлені Світланою Соловей та Анною Марією Гарцулою. Це теж дуже-дуже пристойний результат. Пане Олексію, от ви кажете, що ми маємо 5-е, 6-е місце, і це доволі непоганий результат, я з вами згоден. І ви кажете, враховуючи те, як наші спортсмени готуються, в яких складних умовах, розкажіть, будь ласка, про ці умови, як вони підготовлюються до цих змагань? Ну, ви прекрасно знаєте, що внаслідок російської агресії у нас зруйновано понад 300 об'єктів спортивної інфраструктури. У нас багато спортсменів на сьогоднішній день проходить учбово-тренувальні збори, тренуються
доволі на регулярній, постійній, я би так сказав, за допомогою міжнародних федерацій, Міжнародного олімпійського комітету, наших федерацій, Національного олімпійського комітету, Міністерства молоді та спорту за кордоном. Вони змушені там готуватися, відповідно бути відірваними від своїх домівок, від рідних, від свого оточення, від своїх однокласників, одногрупників. Це все досить непросто, ми все це розуміємо. Велика частина спортсменів готувалася в Україні. Звісно, те, що я зазначив, щоденні виклики, з якими стикаємося ми, ракетні обстріли, сирени, зруйновані об'єкти, знову ж таки, якась частина тренерів, яка не може забезпечити відповідний тренувальний процес через ті чи інші обставини, які залишили Україну або на фронті знаходяться. Тому це дуже-дуже важко, в таких умовах ніколи ми не готувалися, але ми адаптуємось. Ми віримо абсолютно в перемогу, це наш спортивний фронт. Всі хлопці і дівчата налаштовані досить по-чемпіонськи, я би так сказав, і дійсно принести ті позитивні емоції, які особливо чекають наші хлопці на передовій. Ми теж віримо в наших спортсменів і обов'язково чекаємо від них тільки перемог, але якщо і не перемог, ми все одно в них віримо і знаємо, що вони найкращі. Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Олексій Перевезенцев. Героям слава! Це був Олексій Перевезенцев, перший віце-президент НОК України.